зібралися сьогодні з приводу події Всеукраїнського дня української писемності та мови. І думається, що красне письменство представлено також і усномовленим. А це, безумовно, поезією. Поет, як знаєте, сторожовий на вежі. Він стоїть десь не те, що вищою, це вежа. Він почуває цей, дивляється кудись далекий простір, дивиться, де пожежа якихось душевних, моральних і фактичних якихось речах. Поет – це дійсно людина з великої літери. І ці високі слова, я кажу, можливо, навіть трохи засмутивши нашу учасницю, нашу героїню сьогоднішню, тому що такі високі слова дають дуже високу планку. Але скажу, що ми знаємо Марину Єрмолаєву не один рік. І скажу, що вона отримувала запрошення в Олександрію з професійним вечором персональним. Вона отримала запрошення на інші заходи. Вона активний учасник благодійних фестивалів. Вона активна поетка, яка приймає участь в різноманітних спільних заходах. Але ця людина дуже вимоглива до себе, і ми чекали її на те, що вона внутрішньо згодилася. 40 хвилин поезії, і це такий яскравий, на мою думку, представник молоді. Це певний вік, це люди, які і робили цю революцію гідності, це люди, які живуть під час війни, посеред війни, разом з нами, і оце покоління. Хотілося б почути її голос. І ми через Марину почуємо цей голос. І я дуже вдячна вам, що ви влаштувалися на непростий, частично, можливо, і може трохи трагічний голос, але слово Марині Єрмолаєвій. Скажіть, як? Давайте в цей добрий день всім. Більшість мене, мабуть, ще не знає, тому буду побільше говорити і трошки читати, звісно ж, тому що з поетом краще за все знайомитись через його поезію, але все ж. З бібліотекою Чижовського теж уже знайома давненько, і, мабуть, саме звідси почались мої виступи публічні перед якимись незнайомими людьми, а це набагато немало, що я не подумала, що вже років 10-9 тому вже дуже швидко пройшло це. Я ще така не дуже серйозна поетеса, не випустила жодних книжок поки що. Більше люблю говорити, щоб мене чули, тому що я поки що сприймаю свої вірші своїм голосом, тому що прочитати можна зовсім інакше, але все-таки колись це відбудеться. Тому ось так. Пишу давненько, пишу з самого дитинства почала. Звісно, в мене, як сказала Світлана Анатоліївна, росте постійно планочка, що мені самі подобається в своїх віршах. Ось, але вони є, і це добре, то читатиму сьогодні і старенькі свої, і нові, ті, що більш мені подобається, тому що все одно я думаю, що те, що є, знаходить свій відгук, знаходить свого слухача, читача. І, можливо, щось із мого старого, що я зараз не вважаю важливим або настільки прям професійно написаним, там може бути якийсь сенс, який вам відгукнеться, тому буду читати все в різнобі і трохи, мабуть, розповідати. Ще готова до запитань, буду робити якісь паузи, якщо комусь щось цікаве, то буду слухати і відповідати. Ось перше порівняно нещодавно. Порівняно нещодавно для мене це п'ятирічка остання. Тому що, я ж кажу, пишу давно і свої якісь підліткові дитячі вірші вже не показую нікому. Небо палає зорями, іскри летять додолу. Скільки сердець розорено злим, неуважним словом. Тишою знов роз'ятрена, нежалюгідне шмаття покликом, криком, клятвами –
вибором не мовчати. Слово, як впевні воїни, в серце встромляєм і наскрізь. Господи, дай же зброю нам, нати вам, забавляйтесь. Сили в словах без ліку, і чи подаруєш щастя? Слово буває ліком. Хто про це здогадався? Ну, звісно, я знала, що слово можна лікувати, того і вибрала його таким своїм джерелом натхнення, можливо, також, того, що ідеї для віршів, думки я беру також із чужих текстів, з чужих слів. Дуже багато надихалась розмовами з людьми. Ці розмови були, ясне діло, не всі хороші, раз такий вірш народився, але все одно. Навіть які б у мене події не були в житті, навіть якщо б мені не було дуже важко, то що поети дуже багато виливають своїх негативних емоцій, як всі кажуть, що бути поетом треба дуже багато сумувати або десь там закриватись собі. Ось, але я все одно намагаюся свої якісь важкі емоції, складні, перетворювати в щось більш світле. І навіть якщо тут щось звучить таке дуже сумне, то все одно воно зводиться до чогось хорошого. І це мої принципи в житті, що так само треба це і робити. Ми знову скидаємо погляд у небо з чорніле, де серпик тоненького місяця скошує зорі. Так дивно, ми не розуміємо, що нам говорять, натомість же неба картина усім зрозуміла. І справа не в тім, що знаходиться відповідь раптом, а просто у тому, що не виникає питання. Вагання і сумніви в небі зникають і тануть, немов би це знак, що ми здатні іще відчувати. І був ось такий віршик, я завжди не пишу комусь конкретному, просто пишеться, складаються слова. Тих думок, що в мене були, або я надихалася якимись історіями, як я бачу. Це можуть бути історії знайомих, мої історії, історії з книжок, але все одно воно перетворюється в щось таке, що мені хотілося б розказати, і хтось із цього візьме все одно щось своє. Будь його світом, тим рідним, незмінним світом, що ще з дитинства закладений в підсвідомість. Ти любиш море? То дай йому полюбити гостре підводне каміння, раптові шторми, штилі ночі, дивовижні рельєфні мушлі, що на світанку на берег вода виносить. Він відчуває бурхливість і непорушність. Хай задивляється, як золотаве сонце кожного вечора тоне в солоних водах кольору твоїх очей, як округлий місяць очі заплющив від щастя і насолоди, бризом умився, на хмари блідій вмостився. Хай він цілує знайомі солоні губи, хай задивляється в рідних очей смарагди, хай упивається і не боїться згуби та не нап'ється, бо сильне та миє спраги. Хай він тобою наповниться аж до краю, втомлений після одвічної боротьби. Душу голець знесилений і пірнає в море, яке помістилося у тобі. Подухом вітру лишай на щоках цілунки, теплим повітрям торкайся його руки. Квітним бентежному серце заходь і слухай, як воно б'ється прискорено. І навпаки, вечір тухмяний пролився медовим світлом від молодих, ледь зажурених ліхтарів. І заспокою його тихо і непомітно, так, як ніхто не зуміє і ніхто не вмів. Небо погрожує впасти на світ грозою, небо начхати на плани, зусилля, дати. Стань йому небом, тягайся в рясні зорі, а на світанку знімайте вбрання ошатне. Плечі вдягає у прозору блакить небесну, легкість пісенну і тихих думок відвертість. Час, коли хочеться вкритись від цього, щезнуть, будь ненав'язливо поряд, як вічне небо. Будь йому світом, який надає наснаги жити, розправити плечі і далі йти. Хай же тотожними стануть слова яскраві, звичне життя і сокровенне кохане ти. Дякую. Раніше писала дуже великий вірш. І просто дуже подобалось підбирати слова. Зараз розумію, що багато людей уже не сприймає
так багато інформації за один вірш, і ну, можливо, де, тільки 10 років далися в знаки, що я почала писати, і що зараз уже люди читають того. І мені самі більше подобається, коли в чомусь більш короткому можна розкрити якийсь сенс і все одно показати красиво. Тут теж старенький вірш, ще довоєнний. Зараз дуже цікаво спостерігати, як старі слова набувають зовсім інших значень. І тоді це просто були слова про спілкування з людьми, про те, що все одно доводиться одне за одне прощатись. Зараз, мабуть, він теж актуальний, проте зовсім інакше. Коли-небудь мені ще напишеться про вокзали, про чуття і прощання, і про найтепліші обійми, ми пробачимо все, що не встигли і не сказали, чи не так. Віддамо усе вчасно і будемо вільні. Коли-небудь з людьми мені стане прощатися легко, замість гострої туги на станціях радісний клопіт. Час тече, і я згодом навчуся любити цей плескіт. Безтурботно сидітиму, в воду зануривши стопи. А якийсь мандрівник раптом схоче приїхати знову. Просто так. Він чомусь не чекатиме віршів із вершень. Від всієї душі мені хочеться мати розмову, де чергове «бувай» означатиме «ти повернешся». Певно, буду лишати мрії на поличці, виходячи з дому. Я бажаю своїх вічний невільник і не хочу йти з того полону. За вікном жагуляє осінь, простилається сивим туманом крізь думки, і приходив в гості в час, як сніг непомітно тане. Вітер тихий, холодний, синій, пролітає і цілує скроню. Підкажіть, як тут стишити мрію? Я не знаю секрету такого. Цей вірш я дуже люблю. Я почала писати, коли просто йшла ввечері додому і знову ж таки геть нічого особливого, просто вулиця, просто вечір, якась темна пора року, просто самотність і свої думки. Тому дуже важливо творчій людині побути на самоті, прислухатись до себе, не слухати нікого крім. Іноді народжується дуже неочікувані штуки, як тут, наприклад, я почала писати, і потім воно перетворилось в такі думки, які я не думала, звісно, що кожен день, просто народився вірш, можна сказати. Холодно, місячно, темно, беззоряно, небо здіймає руками прозорими стрічку асфальту, а я по ній бісером ще не пришитим лечу кудись вниз. Мені хочеться дихати, хочеться вірити, що почуття бережуть, не виміряють вчинками, часом, словами ласкавими. Нам ненаситним завжди цього мало, ми тонемо й топимо, струнами рвемося, нам і свободи водночас, і єдності, прагнем до вогнища, потім до моря. Ми хочемо близькості та не говоримо. Небо скололо всі пальці у вишивці, доки історія пишеться, доки блукаємо, доки ми губимось. Посеред себе чи посеред вулиці. Скільки в нас світла і скільки в нас темряви, байдуже, небо бере нас, поєднує. Небо бере нас і просто пронизує. І ми беззахисні, немічні, висимо спершу на вулиці і потім на нитці вже. Нас дістають із глибоких брудних кишень тільки для того, щоб стали картиною. Зовсім не схожі. Малі на мастини. Ми. І чому класно бути творчою людиною? Тому що ніколи не знаєш, що тобі прийде в голову. І хто тобі скаже, що це шикарно. І нещодавно спілкувалися просто з новою знайомою, яка каже, боже, я не уявляю, що ви робите, як ви проводите час, що ви взагалі думаєте, це творчі люди, я там... Скажімо так, в неї якась просто робота, а щось робити конкретно, якісь функції, вона постійно спілкується з такими ж людьми. І це дійсно класно спілкуватися з такими людьми, тому що в них зовсім окремий світ. І я просто живу, і в мене більшість знайомих щось створювали, щось читають, щось
люблять мистецтво. Ось. Тому мені взагалі дуже дивно, що є якісь не такі люди, які постійно впускають це в життя. Ось. І мені дуже подобається те, що в мене є, того, що все, що в мене не відбувалося в житті, я можу перетворювати в щось. Не скажу, що більше, але зовсім інакше, ніж воно є. І в цьому є теж елемент творчості, так само, як є елемент творчості в тому, коли люди це сприймають. Ось. Тому що кожен все одно сприйме по-різному. Зараз я ще не вибрала, що буду далі читати. Можливо, в когось є якісь питання до творчої людини у нетворчих людей або у творчих людей. Штрих до портрету Марини. Я її спочатку я дізналася, що вона фотографка, і я хочу похвалитися, що Марина наприкінці минулого року зробила таку чудову фотосесію мені, і тепер світлини її авторства прикрашають мої книги, там, де фото автора має бути. Ось, тому я хочу дуже подякувати. Ну і відповідно зараз я відкриваю Марину для себе як поетку. І мені дуже імпонує те, що вона пише. Такі романтичні, знову такі відгукуються. Кожен щось своє почує. Ну і це дуже цінно якраз в творчості, що вона така багатогранна. Дуже дякую. Так, це ще дуже цікаво формувати якусь і просто знаходитися в якійсь творчій тусовці, тому що це зовсім іноді не очікуєш від людини, що вона щось робить, крім того, що ходить на роботу, крім того, що спілкується з людьми багато і так далі. Так от серед нас є якісь автори, в яких є книжки, творчі або не творчі, хтось науковець, хтось завідує цими книжками. Того дуже рада взагалі спілкуватися з людьми, і дуже багато з цього беру, коли кожен створює свій світ і ділиться ним. То це класно. Ось це такий дивний підлітковий віршик, але чого б не прочитати. Коли ні про кого, але надивився серіалів, начитався книжечок і вже маєш якісь почуття, які всередині зароджуються. Чого мені так болить твій погляд? Ранковим сонцем світилось би слово «ми», яке не збулося досі. Кружляє лопатий сніг в очах твоїх світло-синіх, як скляночці сувеніри, що якось на Новий рік мені дарували. Я хитала її легенько і линула в світ далеких химерних своїх уяв. Ким був ти і ким ти став? Чи ти себе пам'ятаєш, чи ти відійшов від краю, аби лише два крила зламав, як йшов грудьми на гостру людську жорстокість? Благаю, хай світить сонце, хай збудемось врешті ми. У нас невід'ємно є три посмішки і два слова. В цей вечір чи ти готовий почати життя нове? У мене тобі тепло, у тебе для мене світло. Так дивно, чи ти помітив, як я розквітаю знов, коли ти приходиш. Тож, усе, що є, не даремно. Здається, не кров по венам, холодний осінній дощ. Лишайся, ще на мить. Сховай мене від печалі, ти, наче такий звичайний, та чим мені так болить? Це перші ніжні дотики нічні тривожитимуть сонну непорушність. Так теплий дощ рятує навесні природу молоду і спраглу душу. Схиляються поважливо кущі перед вірчистою ходою крапель і земля, що загробіла без дощі, здіймає в небо білих лілій прапор. Усе замерло в темрі рікій, забрали навіть полохливі тіні, і світ, що видавався вивірким, німіє у солодкому тремтінні. Нап'юся терпкої кави, мріливо спланую втечу, відправлю шукати дива, що досі ніхто не знав. Мені не потрібна слава, лише у темний вечір відчути, що я щаслива, тримаючи за руках свої невловимі мрії. Ні запах людей, ні звуків, і більше нам не потрібно спішити від сотень бід. Я п'ю на солодку каву, тримаю тебе за руку і вже не шукаю диву.
його і знайшла в тобі. Стаєш, а тобі тепло, летиш, а тобі легко, на безній ріці плескіт, у сонці тепер нерест. За кілька хвилин гордо розродиться і дасть промінь. Дивись, як ідуть поряд без хатчинки дні голі, дивись, як ідуть посіль і топчуть нові тропи. Де спокій подівся? Ось він. Чекай, не чини опір, лиш трохи примруж очі, до себе пусти, ближче, бо там, де ти захочеш, народжується тиша. Так, можливо, хтось ще хоче щось спитати, бо я буду читати, читати, поки 40 хвилин не закінчиться. Так. Ой, мені особисто, крім віршів, щось важко це поєднувати, тому що в мене були люди так само, які щось бачили з моїх віршів, там, наприклад, їх під музику, під відео. Я це не бачу, мені це тільки слова. А коли пишуться, то інколи появляються якісь місця або ситуації, переважно в яких я, мабуть, була, а так ні. Так мені більше допомагає ритм, коли я розумію, в яких рамках ритму мені рухатись, і там вже самі створюються слова. Найчастіше я просто наперед знаю якусь головну фразу, чим я хочу там закінчити або підкреслити всю цю красоту, що я роблю. Тому що красиві слова – це одне, там був попередній вірш про дощ. Ну, типу, дощ. А, ну він, до речі, да, написався, коли дивилась вікно, але ж ну, нічого там особливого не відбувалося. Тому так, це більше слова і більше ритм сам. Бо без ритму я не пишу, білі вірші не можу, і прозу не можу. Так, а тут ще, мабуть, тут. Давайте ще щось придумайте, поки ще знайду вірш. Тут у мене старенькі вірші, ще не редаговані. Я розумію, що вони виглядають трошки інакше. Я теж зачитаю вам кілька стареньких, дуже таких наївних, але я дивлюсь, що багато людей таке люблять, тому чим би ні. Відкрити вікна і душу теж для неба синього, для зірок. Хай серце лється весна без меж, зробіть назустріч нарешті крок. Пройдіться якось без парасоль під намастинами із дощу. Напийтесь свіжості досхочу, нехай палає в очах вогонь. Дозвольте щиро своїм думкам у голові станцювати вальс, фламенко, диського пак-канкан. Чому б їх не здивувати вас? Чому б не вийти вам за межу, що збудували собі самі? Радійте щиро собі, прошу, вдихніть свободи і живіть, живіть. Я вже нема. Шкода. Ну, тут зі мною точно нема. А я хочу вірш про дерева і тіні. І його теж зі мною нема. Їх багато, тому я всі не пам'ятаю. Тому трошки халтурю і читаю те, що зі мною. Ось це теж старий. Мені іноді цікаво просто розважатися з римами, розважатися з грою слів і знаходити в цьому якийсь сенс не тільки для мене, а знаходити якийсь там сенс між рядків. Іноді просто ця гра слів, яка просто ні про що, а потім вона перетворюється в щось цікаве в процесі цього створення. Ось це був такий самий процес. І так само він з абсолютно незначної ситуації почався, коли я просто там щось дивилась у воду в крані. Ось.
А потім подумала, що, що слово «ти» для нас має дуже важливе значення, коли на якесь питання є відповідь, що саме «ти», коли ми для когось особливі. Ось я спробувала це поєднати, не знаю чого. Я прислухаюсь до води. Як то мовчки вона шумить. В кожному слові є слово «ти». Чи то мариться кожен мить. Тихо тане у серці сніг. Тисячі у думках пісень, квіти жмуряться на вікні, сподіваючись вміти все. Час збудити мені, але не сполохати відчуття. Щастя – жити лиш, щастя є, і воно у простих речах. Чути голос твоїх думок і побачити серце стук, словом бавитись на зразок, чи відчути стискання рук. Знати колір твоїх очей, що зумів полонити світ, зізнаватися, що іще хочу вимовити привіт, посміхатися знов тобі тимчасово або завжди. Урочистість натхнення біг найтаємнішим сливом ти. Як ви це розумієте, коли поети збираються і один одному читають вірші і так? Ой, перший раз, коли я почула, ну, як взагалі, я взагалі писала просто в стіл і іноді щось там читала до якихось свят в школі, щось таке дуже неособисте, щось написано спеціально до свята і те, що особисто, те було показано близьким людям або просто нікому. Ось, потім знайомий спитав, що це, чого це ти так робиш, давай спробуєш виступити. Ось у вас, до речі, перший виступ був такий, що спробувала зачитати щось своє. Мене здивувало, що мене там прям підтримали і багатьом людям це було потрібно на той момент почути, то що там зібралось багато однолітків, які відчували те ж саме і їм подобалось і так далі. Ось, і довгий час це було просто, що вмію, то й показую. І дуже здивувалась перший раз, коли я так само зібралась там, спочатку в колі поетів ми збирались просто почитати одне одному, а потім ми якось зібрались, нам кажуть, приносити свої вірші, ми будемо вас, ну не вас, а вірші редагувати там один якийсь, який ви захочете. Думаю, Боже, це ж від душі, це ж вже не змінюється і так далі. І просто, ну, я тоді щось у мене не вийшло прийти, але просто ця думка, що можна щось змінити, в мене закралась. Я, здається, тоді спробувала сама переглянути якісь свої старі і трошки змінити слова, того, що ми дорослішаємо, того, що все одно з часом розумієш, що щось можна було сказати краще, того, що з часом можна, наприклад, подивитись інакше, і зрозуміти, що читач би там нічого не зрозумів, а це є щось, що транслювали тільки ми і тільки нам це зрозуміло. Я, наприклад, сама деякі свої читаю, я не пам'ятаю, про що там іде мова. Тому або вони мені подобаються як готовий твір, або не подобається. Мене... Це ж називають герметичні поети. Які? Герметичні, ну, закрита це... поезія. Що значить закрита? Ну, герметичні, ну, розуміли тільки самому поету. А, ні, я сподіваюся, я ні. В мене такого ще не було, щоб мої вірші там відредагували і я їх кудись потім презентувала. Але коли йде справа до книги, то я вважаю, що це обов'язково, тому що, наприклад, я можу там любити якийсь свій окремий твір, 100 разів його перечитувати і не помітити, що там, наприклад, одне і те саме слово повторюється дуже багато разів, а сенсу не передає того, що я хочу. І можна його змінити, і людина зі свіжим поглядом це зрозуміє. Авторитетів, які б щось змінювали, то немає. А люди, які просто добре пишуть, я люблю їх читати, та й все. Ось. Але раніше
було таке, що я просто вибрала тих, хто мені подобається, як пише, це могли бути незнайомі люди, і пробувала писати, як вони, наприклад. От вірші великого розміру були від того, що я читала якісь такі напівказочки римовані і пробувала сама щось робити таке. І мені це подобалось, чому б не? Так, ну ще кілька почитаю і вже все. Лиш спинитися в тиші, заплющити очі і знати, я стою не одна, в мене безліч зупинок, доріг. Це нормально дивитись навколо, це тільки початок, це прощання з минулим, що так заважає мені. Тільки подих і подив, наскільки всередині вільно, скільки простору, бачив навколо, відчув в глибині. Так, я вдячна цій слабкості, вдячна нарешті і силі. Я роблю крок вперед, і ламається крига в мені. Кілометри лягають пусткою. В поведенні тонких доріг не заплутатись, не загрузнути б, на шляхах не розбити ніг. Відстань тягнеться, гень за обрієм сонце встане колись, а вже ж. Тільки поки що ми не втомили, і дорозі немає меж. Щось постійно стає усупереч, відстань змієм лихим повзе. Неможливо ми стали зустрічі там, де гордість понад усе. Та колись ми, мабуть, поступимось, і не стане тому кінець. А до того лягають пусткою кілометри між двох сердець. Буде останній з нових те, що переживалося вже під час повномасштабного. Дуже важко зараз писати, тому що емоції дуже складні, вони не тільки наші, дуже сюди домішуються новини, емоції людей, які нам навіть не знайомі. І все одно я пробую знайти якийсь свій голос, саме свої емоції, і перетворити їх все ж в щось важливе і світле. Радості зводяться до простого. Тиша, природа, спокійне слово. Бачу, наскільки змінився погляд, але все одно. Сили і приводи є радіти, хоч відчуваю, напіврозбита, білі страхи проростають світло, так, як колись, давно. Я відчуваю себе інакше, я розливаюсь прозорим плачем, я перероджуюся і бачу все, що в мені живе. Все, що мені так потрібно, тут я не зобов'язана, не прикута, мені є вибір бажання бути, я собі, дім і твердь. Якби нас не руйнували втрати, знаю, мене в мене не забрати, не викликає бажання здатись жодна з цих тривог. Ціле життя – це багато часу, але болить і тремтить вже зараз, що нам робити, не зупинятись, буде новий виток.